Вітаю! Сьогодні день був багатий на емоції, пов'язані з новаціями, які запровадило Міністерство освіти і науки України. Але я хочу з вами поговорити не про це. Про це вже всі говорили, і відео є, і аудіо, і пояснення, і роз'яснення, і то взагалі інша тема. І ви знаєте, під вечір я подивився, думаю, а чим взагалі світ жив, тому що сьогодні реально в освіті всі бурлять з цими новаціями, там аспіранти, що тепер вони будуть призивні, якщо вони контрактники і так далі. Так ось, я заходжу і дивлюся, опа, у когось чемодани паковані, знаєте, у нас давня така традиція, що чиновники, вони інвестують в чемодани і в дивани, от в диванах, там люблять зберігати кошти, все нажите непосильним трудом. Пам'ятаєте класику жанра? Нажите, все ж нажито непосильним трудом. Парцигара 3, куртка замшевая 3. Так ось, Микола Тищенко, той, що сам про себе говорив, що його там Колі Котлети хтось назвав із олігархів, і йому так весело було, потрапив в поле зору. Спочатку він дуже бурхливо реагував на затримання військового, як виявилось. Потім виявилося, що це дуже серйозний військовий. І не так, як Микола віддавав дійсно своє здоров'я, честь і гідність країні, і боровся за країну. Але Коля вирішив записати таке відео, яке обурило взагалі всіх людей. Навіть ті, хто дуже позитивно відносились до Миколи Тищенка, такі, повірте, теж були. І ось тут Микола потрапив ще і до розгляду правоохоронних структур. Виявилося, що ці кошти, не зрозуміло, що за кошти. Так ось, сидить Коля вже в залі суду. Ну і пояснює, бо знаєте, це звичайна людина, коли її доправляють, то вона якось починає розуміти, що вона зробила не так. А коли ти нардеп, то ти ще можеш поборотися. От сидить Коля, Микола в суді, де йому призначають домашній арешт. Тищенка посадили під домашній арешт, я читаю, думаю, трішки відвожу очі, посадили під домашній арешт, однак... Ну ось буває і таке, знаєте, буває і таке, але нічого. Я думаю, що у Миколи Тищенка все буде добре, в нього все було добре, у нього все є добре, у нього все буде добре, тому що в нього все є необхідне для того, щоб у нього все було добре. А далі, знаєте, ну справа техніки. У нас є приклади, коли вся країна, от я сьогодні недаремно з Міністерства освіти і науки розпочав, тут у нас, знаєте, аспірантів усіх підозрюють у тому, що вони ухилянти в кавичках. Ну не в кавичках, а от таким чином людей маркують. Так ось, у нас була одна нардепка колишня, і вона погоріла на тому, що вони там за 100 тисяч доларів на місяць, а насправді ніхто не знає за скільки, видавали липові довідки. І вона тільки до суду дійшла і тут же вийшла з цього суду. І це ж не один такий чиновник, який тільки приїхав, доїхав. Пам'ятаєте, у нас був один міністр теж. Тільки заїхав, тут уже за нього розрахувались, він виїхав. І все. Це звичайних людей можна звинувачувати, а от таким людям нічого не буде. Но знаєте, воно ж не буває просто так, тому що ці люди, поки вони сидять у Верховній Раді, а ми під час воєнного стану, самі ж ці депутати, вони заборонили їх показувати, тому ми не завжди розуміємо, хто нами керує. І тут пан Микола вирішив, ну, продемонструвати всім громадянам, а взагалі, які, знаєте, от, риторичні прийоми у них є, і дав одну з цитат великих людей. Я от коли це послухаю, думаю, я, напевно, знаю одного мера, в якого Микола брав, напевне, уроки риторики. Ну що, послухаємо. Корупціонери мають боятися нас з вами. Нас з вами взагалі ніхто не має боятися. Ви ще зрозуміли? Ні? Я теж. Корупціонери нас з вами мають боятися, нас з вами ніхто не має боятися. Не зрозуміло, от абсолютно. І коли я оце почув, я зрозумів. На мою точку зору, це постанова. Це постанова. Просто владі потрібні такі топ-ломи, на мою точку зору, які приймуть на себе оцей удар. І чому б не Микола Тищенко? І ви знаєте, ви можете подумати, та не може бути, ну як, ну це слідство, це там от домашній арешт там і так далі. Я хочу, щоб ви зрозуміли, це люди, які не живуть звичайним життям звичайних людей. Тобто вони за гранню.
за гранню заробляння коштів, за межею того, що ви називаєте звичайним життям. У них є все абсолютно. Все в квадраті, в кубі. І вони не живуть вашим життям, просто не живуть. Тому може бути таке, що просто потрібна була людина, яка зіграє певну роль. І от я написав у себе в телеграм-каналі, хто не підписаний, підписуйтесь, є в описі профілю. Ви маєте розуміти, що ці люди не живуть звичайним життям. Вони функціонери режиму, на мою точку зору, звісно. Вони можуть бути у Верховній Раді, бути в СІЗО, на базарі, вони можуть бути на Майдані, вони можуть бути де завгодно. Вони можуть виконувати будь-які завдання. Це їхня робота. Тому можливо так, що це просто абсолютно дешева постанова, абсолютно нова серія якогось серіалу, який не завершується. Ну і, знаєте, коли я вже думав, що ну, вже нічого більше не можна сказати, то я знайшов ще одну цитату видатних людей. Послухаємо. І тому я вчора казав, залиште мені мої гроші, мені немає за що бути жити. А це не смішно. Я їх заробляв 30 років. От цими руками. І ні в кого нічого не взяв. І цим пишається. Мій батько, і моя родина цим пишається. І тому я... Оцими руками. Я пам'ятаю вже за руки, які там ніколи нічого не крали і так далі. Тут ситуація така. Я би хотів, щоб народний депутат заробляв не руками, а головою. Щоб він головою думав. Це було б дуже важливо. Це було б дуже важливо, це було б дуже корисно для держави. Але є інший момент. Я абсолютно не заперечую, що кошти, які знайшли у Миколи Тищенка, вони дійсно його. І людина може заробити, тому що людина має власний бізнес, людина має свої ресторани, куди ходить Бомонд, і не тільки. Там ціни в тих ресторанах закачаєшся. Тому я впевнений, що частина, або й, можливо, всі ті кошти, які в нього знайшли, вони дійсно ним зароблені. Тому що в нього є можливості для цього. Абсолютно, повірте. На нього працює не один десяток людей, а, можливо, не одна сотня людей, які приносять йому кошти. Коли на тебе працюють люди, то, звісно, що ти багатієш разом з тими людьми, або не разом з тими людьми, це вже як ти бізнес побудував. І я написав у себе в телеграмі, що він дійсно заробляв. І дійсно може мати такі кошти, але коли ти, як народний депутат, голосував за закони, що поставили українців на фінансовий моніторинг банків, то тепер ми всі хочемо, і я як громадянин України теж хочу, щоб в колі за роки його заробітку теж був аналіз, що він заробив, скільки він всього заплатив податків, де в нього легалізація цих коштів, чи має він робітників, які в нього офіційно працюють і оформлені, скільки він з них податків платив, чи не оформлені вони в нього на мінімальну зарплату, працюючи в супершикарних ресторанах і так далі. Якщо ти, як депутат, голосував за це все, для звичайного народу, то я думаю, зараз не треба кричати і дивуватися, верніть мені кошти. А що робити громадянам України, в яких банки поблокували рахунки через те, що українці не можуть пояснити походження там 100, 200, інколи менших сум коштів. Вони не можуть пояснити, тому що вони працевлаштовані інколи неофіційно, адже ми знаємо в Україні, що навіть колись ми пам'ятаємо, що навіть команда Володимира Олександровича пояснювала українцям, що офшори – це добре, і не сплачувати податки, якщо ти вважаєш, що влада якась не така, це теж добре. Я тоді ніколи не розділяв такої думки, я і зараз не поділяю такої думки, що можна так було відноситись і заплатити там за скільки, за якийсь там рік повідомляли, що одна студія заплатила податків 3 тисячі чи 4 тисячі за рік. Це менше, ніж звичайний українець платить з своєї звичайної маленької зарплати. І станом на сьогодні я би хотів, щоб народний депутат відчув на собі, як таке буває, коли в тебе блокують рахунки, коли тебе арештовують і тащать ТЦК, коли тебе відправляють на ВЛК, коли ти нічого в суді довести не можеш. От я б хотів, щоб народні депутати, щоб чиновники відчули на власній шкірі. От навіть є книга в Україні продається «На власній шкірі». Купіть її. Купіть, подаруйте ось таким людям. Нехай вони на власній шкірі відчують, що вони запровадили для українців. Інколи голосуючи за щось, не читаючи взагалі, що вони там проголосували.
Отака історія. Ну і знаєте, я вирішив поставити ще голосування, питання. Хто вірить в те, що Микола Тищенко свої гроші заробив легально і сплачував всі податки? Ви подивіться, я не заперечую, що це його кошти. От він каже, я буду йому вірити. Знаєте, я вірю людям. Будемо вірити і Миколі. Тобто, ну, уявимо, що він їх заробив. Хто вірить в те, що Микола Тищенко свої гроші заробив легально і сплачував усі податки? Вірю 3%, не вірю 93% і 4%. Це, знаєте, відповідь по приколу. А мені він подобається. Таким і має бути народний депутат України. Ну, ось така історія. Я чекаю ваші коментарі, як ви все це опишете, як ви все це розумієте. Всі відео, які є в Телеграмі, підписуйтесь, коментуйте і давайте будемо на правильному боці, на боці об'єктивності, правди. І я ще раз підкреслюю, ніхто не ідеальний. Ніхто не ідеальний. І я ніколи не вимагав від всіх українців бути абсолютно ідеальними і робити вигляд, що в країні люди не заробляють, що в країні інколи не доплачують якісь податки, що в країні люди просто викручуються. Я абсолютно свідомий, що ми живемо наше життя, сповнене як героїзму, так і просто звичайного побутового життя. Але якщо ти народний депутат і ти голосуєш за зміни, які ускладнюють українцям життя, а потім, коли тебе це зачепило, ти починаєш кричати «Поверніть мені кошти!». Я думаю, що Микола не зголодніє. В нього, як мінімум, є ресторани, йому зможуть звідти носити дуже смачні обіди, ну і все інше. Не забувайте підписуватись і до нових зустрічей вже завтра.